З настанням весни запрацював на повну потужність асфальтний завод, тож робота шляховиків пожвавилася. За дорученням міського голови Віталія Малецького комунальне підприємство ШРБУ ліквідовує ямковість та прокладає якісне асфальтобетонне покриття на всіх автошляхах міста. Цьогоріч планується виконати вдвічі більший обсяг дорожніх робіт. Тим паче, що тепла погода вже зараз сприяє цьому. Наше підприємство проводить роботи наразі на вулиці Троїцькій, на ділянці від вулиці Небесної Сотні до вулиці Багаєвська. Шляховики видаляють пошкоджений шар полотна проїжджої частини, очищають ділянку від пилу та бруду, встиляють нове асфальтобетонне покриття з дорожньою розміткою. Одна – це підготовчі роботи видалення асфальтобетонного покриття, фреза. Друга бригада – підготовка люків та решіток. І третя бригада вже займається не самою підготовкою, підмітанням, вичищанням, підґрунтовкою та укладанням асфальтобетону. Інша бригада здійснює ямковий ремонт з нанесенням дорожньої розмітки вздовж кільцевої дороги на Пивзаводі. Паралельно бригада працює і на Ревівці, на вулицях Боплана та Пугачова, аби довести вуличну дорожню мережу до ладу. Так як йдуть пасхальні свята, проводиться розмітка пішохідних переходів в районі церков. Це Полтавський проспект, це вулиця Проспект Свободи. Троїцька церква, Молодіжний, вулиця 29 вересня. Люди відзначають старання шляховиків та схвалюють їхню роботу. Добре, приємно, дуже приємно, що буде хороша дорога. Юлія Мартинко, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.